Заробітна плата черкаських вчителів і лікарів у найближчі місяці під загрозою. Держава не додала на неї 30 мільйонів гривень. А це півторамісячний зарплатний фонд медиків та півмісячний освітян. Зараз міський голова веде перемовини із Міністерством фінансів України. Звідти, каже Сергій Одарич, нібито пообіцяли додаткову субвенцію з держбюджету, щоб перекрити дефіцит. Крім цього, міські владці скорочують видатки на житлово-комунальну галузь, щоб віднайти кошти на виплату зарплат бюджетникам. Утворився цей дефіцит через ті нормативи заниження, які використовувалися урядом і Верховною Радою при затвердженні державного бюджету і, відповідно, нормативів для місцевих бюджетів.